Друзі, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Транковський воєнний злочинець, який віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільним об'єктам в Україні, підрив Севастополі автомобіля керівника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту РФ Валерія Транковського успішна спецоперація Служби безпеки України, як повідомили у джерела в спецслужбі внаслідок вибуху російському капітану, відірвало ноги. Він помер від втрати крові. За словами співрозмовника, Транковський воєнний злочинець, який віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії чорного. У моря по цивільним об'єктам в Україні, зокрема, він обсіляв Вінницю калібрами в липні 2022 року. Тоді загинуло 29 мирних жителів. Також Транковський неодноразово обстрілював Одесу та інші мирні міста. Через що загинуло багато цивільних, він був абсолютно законною ціллю. З точки зору законів та звичаїв ведення війни. Російські сайти пишуть, що за Транковським слідкували близько тижня. А саморобний вибуховий пристрій було приведено в дію дистанційно. Символічно, що російський військовий злочинець, на руках якого кров десятків мирних. Українців закінчив своє безславне життя на вулиці Тараса Шевченка в Севастополі. Розплата за злодіяння це лише питання часу. Жоден окупант та вбивця не може відчувати себе в безпеці, де б він не знаходився, наголосило поінформоване джерело ВСБУ. Спецоперація з ліквідації капітана першого рангу РФ Валерія Транковського у Севастополі продемонструвала, що українські спецслужби працюють не гірше, а подекуди і краще за ізраїльський масад. Під час проведення операції з ліквідації капітана першого рангу керівника штабу 41-ї бригади, ракетних Кораблів та катерів Чорноморського флоту РФ Валерія Транковського. Українська спецслужба показала себе не гірше за мосад, ізраїльську зовнішню розвідку, яка вважається однією з кращих у світі. Таку думку висловив військовий експерт та екс СБУ Іван Стопак в ефірі телемарафону. За його словами, така операція дуже напружено, ретельно готується. Треба було знайти та підготувати відповідних фахівців, вивчити графік цілі тощо. Якщо ми назвемо терміну 5-6 місяців, то не сильно помилимося. Цей термін тільки підготовка: хто йде буде, яка участь, хто виконує. Підбір відповідної людини, людей, які будуть асистувати, допомагатимуть залишити це місце, щоб не бути захопленим російськими правоохоронцями. Плюс сюди включаємо час на місці, тобто треба було спостерігати за цією людиною, визначити її графік, куди вона їде, до коханки, в магазин, рибалити, пиячити. Пояснив Ступак. Він додав, що також потрібно було вирокувати та визначити зручне місце, коли можна встановити вибуховий пристрій. Окремий нюанс: вибухівки її треба було привезти з собою або виготовити на місці радіотехнічний пристрій за допомогою якого підірвали автівку, як пояснив експерт, вибухівку не придбаєш у супермаркеті Севастополя. Тобто, все, що стосується вибухового пристрою, дуже складна операція. Плюс остання евакуація ліквідували людину, та треба швидко евакуйовуватися. Росіяни одразу активують плани перехоплення. Вони призупиняють рух потягів, літаків, наземного та водного транспорту, починають більш ретельно перевіряти документи. Тобто, без перебільшення це у Севастополі Реда дуже влучна та серйозна операція Служби безпеки України. І треба зазначити, що санкції. Від СБУ працюють набагато ефективніше, ніж санкції від ЄС, наголосив Ступак. Водночас спеціаліст додав, що не став би недооцінювати ворога, але українським фахівцям вдалося знайти шпаринку, коли автівку начальника штабу не оглядатимуть. Увага окупантів на чомусь розосередиться тощо. Весь час з'являється щось нове креативне, і це беззаперечно досягнення наших спецслужб. Я їм постійно кажу: хлопці, ви не порівнюєте себе з МОСАДом, бо в окремих моментах ви стали на вище, ніж МОСАД, Хай вони рівняються на вас, додав Ступак. Ступак також підкресли що СБУ доводиться розробляти нові спецоперації, Відмінні одна від одної, не повертатися до попередніх прийомів. Наприклад, утікач Екснардеп, редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.